заходи, які, скажімо так, повертають до життя, тільки повертають до життя. Ніколи не можна проводити реанімаційні заходи, а саме серцево-легеневу реанімацію при життєдіяльності організму. Коли хоч трішечки є якісь навіть пригнічені ознаки життя, мінімальне дихання, мінімальне серцебиття, все одно не можна проводити. В такому випадку, якщо ви знайшли постраждалого, перевіряємо ознаки життя. Перш за все, ми перевіряємо тільки дихання. Ми не втрачаємо час. Це повинно зробити дуже-дуже швидко. Що для цього потрібно зробити? Запрокинути голову назад, нахилитись до постраждалого. Тим самим можемо відчувати дихання щокою. І саме головне, ми дивимося на грудну клітку. Грудна клітка при вдиханні вболивається. Якщо рахуємо тільки 10 секунд, якщо за 10 секунд у постраждалого відбулося 2-3 або більше коливань, значить людина жива. Якщо відбулося одне або взагалі не відбулося, значить людина померла. Якщо у людини є дихання, в такому випадку ми його перевертаємо в стабільне бокове положення. Повернули, підтримуємо голову, викликаємо швидку допомогу. І дивимось на його стан. Через кожні 2-3 хвилини кладемо його знову на спину і знову перевіряємо його ознаки життя. Тому що може бути раптова зупинка серця. Значить, що саме реанімація складається? Це непрямий масаж серця і штучна вентиляція легень. Значить, першим ділом, якщо у людини відсутнє дихання, викликаємо швидку допомогу і починаємо серцево-легеневу реанімацію. Для цього потрібно, бажано зняти, особливо верхній одяг, обов'язково потрібно зняти. Якщо є можливість, оголюємо грудну клітку. Для того, щоб почати робити натискання на грудну клітку, потрібно вияснити, де знаходиться серце. Серце у людини знаходиться чітко посередині. За грудиною, за кісткою, посередині грудної клітки, середня третина. Серце у нас не зліва і не справа, а тільки посередині. Для цього симетрично ставимо руки спочатку цієї кістки і з кінця кістки, де починається м'який живіт. Середня лінія. Це якраз і буде точка натиску. Ставимо одну руку на цю точку, зверху іншу, ставимо в замок для того, щоб вони не з'їжджали, нахиляємось над постраждалим, руки повинні бути чітко рівні і робимо натискання. Натискання робиться дуже глибоко, на 5-6 см. І з частотою це 100-120 за хвилину натисків. Це приблизно в одну секунду десь 2 натиски. Приблизно так. Є нюанси при проведенні серцево-легеневої реанімації. А саме, це повинна бути жорстка поверхня і бажано на підлозі. Тому що, як ви бачите, мені вже не зовсім вже якось удобно робити, проводити ці натиски. Якщо ми стаємо на підлогу, стаємо на коліно до постраждалого, нам стає дуже зручно і ми можемо виконувати ці маніпуляції. Проводити 30 натискань і рахуємо про себе. Останні 28, 29, 30 до кінця ми рахуємо в голос. Це для самоконтролю або для контролю, якщо нам хтось допомагає. Після цього нам потрібно провести штучну вентиляцію легень. А саме, вона заключається в диханні через дихальні шляхи. Для цього запрокидуємо голову постраждалого назад максимально, для того, щоб відкрити дихальні шляхи. Однією рукою затискаємо йому ніс, обов'язково. Другою рукою притримуємо нижню щелепу. Потім своїми устами повністю охоплюємо уста постраждалого і робимо вдих.
Для цього грудна клітка, при цьому грудна клітка повинна піднятися. Даємо 2-3 секунди для того, щоб вона спустилась. Постраждали і видихнули. Потім знову піднялась, спустилась. І знову середина і починаємо натискати. Через 2-3 хвилини перевіряємо наявність дихання. Якщо людина почала дихати, стабільне бокове положення. І так до приїзду швидкої допомоги.